Привіт, друзі! Сьогодні я зроблю дуже простий рецептик. Це короб. Він буде у мене у духовці запечений. Як його чистити і різати, ви зараз подивите, а я вже починаю його готувати. Самець. Упс. Печёночка. Шо, не голодный, да? Листик у мене дуже маленький, тому я рибку зараз поріжу на шматочки, і вона швидше приготується, більш якісно, і все влізе у оцей маленький противень. Духовку я вже грію. Зараз я всю рибку візьму, посолю, змастю олійкою і чорним перчиком. У мене дуже мала духовочка, щоб все туди влізло. А рибка велика. Спочатку треба солити через те, що сіль не розчиняється у олії. І якщо спочатку помастити, тоді вже не так воно гарно буде сіль проходити. Перчик. Олійка. Зручно робити це на листику через те, що олійка, яка проливається, одразу змащує лист, і рибка там буде добре пектися. Ось такий файний рецептик, дуже швидкий, але дуже смачний. Це набагато корисніше і легше, ніж смажити рибу, не буде ніякого чаду, нічогісінького. Духовку спочатку я розігрів на максимум, стільки там вона дає. Ось так гарно підсмажився коробець, смачненький, мабуть. Полить його трохи лимонним сочком і буде класно. Проста, звичайна сільська страва. Мені подобає. Якщо вам теж таке подобає, ставте такі величенькі вподобайки, підписуйтесь на мій канал і пам'ятайте, кухня – це найсмачніше місце.